У Чернівцях вздовж центрального парку розквітла алея рожевих сакур. П'янкий аромат і десятки людей у черзі, аби зробити світлину у кроні розкішних японських вишень. Дерева уже вкрились рясним цвітом, і щоб не пропустити це цвітіння біля парку, справжній ажіотаж. Кожна сакура на цій алеї символізує красу, ніжність та життєву енергію, яка пробуджується весною після зимового сну. Окремі сакури можуть цвісти лише декілька днів, тож їх красу слід спостерігати з уважністю.